Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся з сенатором США Джеймсом Ленкфордом. Сторони обговорили безпекову ситуацію в регіоні, загрози і виклики, які стоять перед Збройними силами та Україною, і обмінялися думками щодо їх вирішення. Під час зустрічі також йшла мова про стан реформування Збройних сил України, досягнуті результати і подальшу необхідну допомогу та підтримку зі сторони США.